Ну що, наступний наш власник обсерваторії – це Ярослав Наріжний. Доброго дня. Місто Кагарлик, Київська область. Одразу пішли туди. Ось оце астробудка, яка і є нашою кінцевою метою в сьогоднішньому відео. От, це астрономи зазвичай астробобрів згадують, а тут астрокурочки. Так, тут місця небагато. Темно, мабуть, видно щось. Все видно. Видно, але добре. Тобто сам телескоп. Зараз ми бачимо зовсім таку рідкісну конструкцію, яка взагалі не має тубуса як такого. Тобто тут і труба, і монтування теж рідкісне. О. Покриття трошки, да, вже я бачу, полетіло. Да, ну це я трохи спішив узнати, дізнатися, чи щось із нього такового буде. Це К8 чи що це, чи Пірекс? Ні, це ЛК-5. ЛК-5, ну я так... ЛК-5, а вторичка то кварц. Тобто телескоп системи Кассегрен. Ну, Кассегрен і різновидність Доул-Кірхена. Доул-Кірхен. І монтування англійське. Це теж рідкісне. Для такої труби вона доволі нелегенька. І дві точки опори для... Ну, але монтування в даному випадку не зовсім класична вилка. От, а на рамі, фактично. Ну, це ж англійська класична. Так, да, класичне монтування. Так, може підняти його зразу? Так, давайте відкриємо. Його щоб... і світліше буде. Так, і світліше буде, а з іншого боку просто ми побачимо динаміку, як все це працює. Так, теж не класична, не класична конструкція, тому що на сторони відкидається, усі так воно зжигається. Ну, за браком площі прийшлось зробити відкидну. На себе піднімається і опускається. І все, да. П'яточки на опори. Так само з іншим. Зараз планети, в основному для планет зроблений, то я покажу, а тоді можна заодно опускається. Якщо планети дуже низько, то можна опустити. От така конструкція. Ну, є свої мінуси. От якщо здвижну кришу можна зробити практично герметично, то тут трохи з тим проблема. І снігом трохи цю зиму закидувало. Проблема така була. Ну це може, ну, на мою думку, може просто якийсь як трикутничком вішати на. Я вже пробував резинки, тут все потроху його герметизував, але все одно проблема тут не з бокових цих, а проблема в тому, що криша як закривається, все одно там є якийсь стик, під що вітер попадає. І вітер це забиває і забиває сніг туди. Дощ не сильно, а сніг буває оцей. Цей рік я заходив, то трохи снігу тут було. Небагато, але було.
Конструкція повністю зварна. Тобто, так, якщо ви зварювальник. Та ні, я не зварювальник. Ну, якщо ви вмієте махати електрозваркою, да, конструкція проста, але у вас є всі шанси, тому що ну, для тих, хто ще не розбирається і буде починати, є основний мінус подібного монтування, це те, що у нас північна частина неба стає недоступною, так, тому що телескоп просто неможливо туди направити чисто фізично. Так, можна було б зробити трохи, щоб переробити конструкцію із противагами, щоб воно дивилося на північ, але так як телескоп в основному то для планет, то смислу в цьому я не бачу. Взагалі він тут, як 8 років назад планував робити обсерваторію, тут ще нікого нічого не було, ніякої ні засвітки, темно, тут ось поруч уже ліс іде. Поруч ліс і було гарне місце. А зараз, звичайно, вже прожектори в усіх, і тут кроме планет нічого хорошого. Так, чаки нам трохи заважає. Треба його якось заспокоїти. Та ні, він все одно буде. Ну, може, трохи менше. Ні. Хто такий даш парень, що поки не підеш, буде шибитися, може. Так, ну, от така конструкція. В основному спішив, трохи не доробив. Звичайно, ще був поспішав. Чому? Бо минулого року Марс був протистояння, яке було для планет, для тих, хто планетами займається, то він був в курсі, що таких протистоянь ще не скоро буде. Тому поспішав, вже під нього робив, поки що зробив. От якраз ну, цей рік теж був трохи такий важкий у мене, то не було часу коли доробити, а вже з наступного року планую все доробити, як положено. Зробити кришку, доробити монтування, вже всі ці дрібниці подороблять. Якщо по цьому, по електроніці управляється, та тут можна і глянути, якщо там є, управляється з комп'ютера, USB, плата теж багато в кого така є. У мене одна із перших варіантів, EQ-Drive USB Mini. Так, тут теж така ще не зовсім все дороблено. Конструкція примітивна, але тим не менш вона працює. Для планет мені цілком вистачає. По іншій осі, звичайний речах, класична стара конструкція. Теж з чого було, з того основно зварено, з чого було, з того й зроблено. Так, в основному все. Спочатку планувалася обсерваторія там на тому сарайчику, але що кришу я пробував звигати, і десь на 10-15 раз вона в мене почала підклинювати. Не поборов я цю проблему, то прийшлось перейти в цю простішу. Та й відкривається, як бачите, вся ця конструкція декілька хвилин, вона повністю готова, щоб прийшов, розклався, зняв, подивився, є сінг, нема, закрився, якщо є, знімаєш без ніяких проблем. Так, що тут ще вам розказати? Ну так, да, ще немає стаціонарного місця, де б його все знімають, поки на стульчиках. На стульчику сижу, на стульчику монітор, ноутбук. Поки все так. Да, друг мені не дає нам. Переживає, хто ж до нього. Ну, прийшов в гості. Він просто не настільки астроном. Так, і конструкція, як попередній Ігор Набока казав, конструкція ця особливо з білого профнастілу дуже гарна в плані термостабілізації. От зараз навіть коли тепло, коли жарко, то всередині тут білий профнастіл і не дуже жарко. А якщо його відкрити вечором, зразу все стабілізується буквально за півгодини без ніяких проблем. Тут навіть на дзеркалі немає ніяких ні кулерів, нічого. Знову ж, я прийшов, відкрив, ну, буквально декілька хвилин, ну не декілька, десятки хвилин, і дзеркало повністю готове до спостережень чи для зйомки. Ні, ну тут ще й
сам той факт, що дзеркало фактично відкрите, да, воно от конструкція, чому я природнім шляхом охолоджується. Так, конструкції, ще на попередньому телескопі помітив, що коли конструкція відкрита, звісно, багато мінусів. Пиль, грязь, ну, це зрозуміло. Ага. Но потоки повітря здувають пограничний слой, і при цьому зображення дуже для планет це саме оптимальний варіант, як на мене. Труба закрита, так, да, пилі менше, грязі менше, ніяких павуків, але з іншої сторони і з іншого боку, і хуже в плані пограничного слоя повітряного. Дзеркало робилося тут же. Так, да, дзеркало, це бо... чого я ще теж спішив, і так воно в макетному, напівмакетному стані. Ну, ніколи таких, це взагалі моє, можна сказати, друге дзеркало, яке я робив взагалі в житті, mm-hmm. такого діаметру, трошки побоювався, чи все в мене вийде. Ну, планети показують, що ніби дзеркало непогане. По тестах зірок я теж робив, то дзеркало вийшло ніби непогане. Тепер вже його жде перепокриття, і вже з наступного сезону там Юпітер і Сатурн до нас починають повертатися, вже планую його все подоробляти. І придати йому вже такого стаціонарного її. Тобто я дивлюся фен, інколи з росою доводиться да, боротися, да, да. Я так дивлюся. Фен вісить, так, да, феном часто, знову ж, головне зеркало не покривається, головне зеркало ніяких проблем немає. А от вторичне зеркало, то часто, коли висока вологість, воно покривається росою, просто феном вдуває, воно, до речі, кварц, теж в нього... Його не коробить, бо кварц це... Ну, дуже малий коефіцієнт розширення. Так, коефіцієнт розширення малий, його не коробить, я його феном пройшов, вся роси немає і зразу його можна використовувати. Тобто, для тих, хто не знає, до тих пір, поки не було винайдено сетал, пірекс, то кварц це був основний матеріал, з якого робили всякі такі от... Як на мене кварц... Оптику. До того ж, кварц ще й хороший тим, що з нього можна і лінзи робити, не тільки дзеркала. Бо з сеталу і піриксу лінзу не зробиш, вона, м'яко кажучи, не прозора буде. Я не знаю, звичайно, не пробував із сеталом багато працювати, але я знаю, що з кварц навіть більш... вважається більш якісним, що зараз ну, у сетала є напруги, які важко позбутися. Ну, тому що сетал, він же ж... не аморфне скло, ну, а так, кристалічне. Так, все тому є. Там є деякі свої нюанси. А ЛК, ЛК-5 це теж ну, старий, радянський ще. З ним теж ні при обробці ніяких питань не було. Ніби все нормально, його не коробить, не веде. Все ніби нормально. Була труба ще... Труба, ну, щоб ви розуміли, покажу. Теж в такому стані. Труба була, ну як в касегрена бленда труба, вставлялась вона. Тут була фіксована, болти для юстування були. Але зняв я його через що, що в основному знімаю планети, там засвітка не так, світло, яке попадає в трубу, не так важливо, але потоки, які там створюються, створюються у маленькій трубі, вони можуть трохи заважати. Через що я його зняв, і для планет воно не потрібне, як кожна. Так, да, поставив кулери, ну, ще їх не попідключав, але по, знову ж, по практиці вони тут не сильно потрібні. Була і зима, і літо, усі періоди, пори року, ніяких проблем з термостабілізацією не було зовсім. Ну, камери зараз нема, камеру я заношу, ховаю. Ну, телескоп в основному використовується для зйомки планет. Візуальні спостереження з ним теж проводяться, але не часто. В основному... Як тут кагарлику з засвіткою? От 5 років назад було чудово, от в цьому місці. А зараз вже дуже так. Багато прожекторів вже з діпскаєм, щось спостерігають, важко, треба тільки виїжджати. Отут поруч, до речі, відомі багато кому, це тут от мене кілометрів 7-8 знаходяться, якщо по прямій. Виселка, ну, я да, там, там вже з засвіткою ніяких проблем немає. Там виселку вже все... я добре знаю, да. тому що і, знаю. Як кажуть люди, які тут і гості приїжджали, то кажуть, що якраз в цій місцевості сінг непоганий. І так, підтверджую. Пресняков Паша знімав теж тут недалеко, то одні з кращих робіт його були саме тут. То при цьому сінг вроді непоганий ніби. А засвітка є. Тут майже на кожному будинку, якщо глянуть,
є прожектор, бо і вночі він світиться. Навіть якщо не прожектори на стовпах, то прожектори на будинках. І про якийсь діпскай зараз. Тільки знімати, якщо зйомку вести, то тільки в вузькополосниках. Ясно. Ну. Так, коротко, все. Все, дякуємо. Що тут ще такого можна було розказати? Ну, ніби все. Все решта в коментах під відео. Да, якщо... Запитуйте, не забувайте. Будуть питання, відповім по можливості.